Вітаю! З вами дитячий психіатр Ольга Ткаченко. Діти та підлітки сьогодення мають багато різних проблем, які дуже часто пропускаються батьками. І проявитися ці проблеми можуть як в психічному, так і соматичному стані. Діти завжди просять нас про допомогу, але роблять вони це вкрай невміло. І в своїй практиці я стикаюся з тим, що батьки вчасно не можуть розгледіти початок проблем зі здоров'ям у дитини. А якщо проблему вчасно не вирішити, вона може призвести до появи психічної хвороби. Якраз саме з психічними розладами у дітей я і стикаюся на прийомі. Коли батьки звернулися за допомогою, бо не знають, що робити з підлітком або дитиною. І перше питання, яке вони мені задають – звідки взялася хвороба? Все ж було добре. Що сприяло розвитку психічного розладу? Тому сьогодні я хочу розповісти, на що варто звернути свою увагу для того, щоб вчасно розпізнати та запобігти розвитку психічних захворювань. Часто батьки, згадуючи своє радянське минуле, починають порівнювати своїх дітей із собою. І це стосується не тільки батьків, це стосується вихователів, вчителів та інших авторитетних людей, які мають місце в житті дитини. Але всі вони забувають, що діти – не вони. Сучасні діти мають зовсім інші цінності. У них необмежені можливості і великий вибір. Згадайте, щоб знайти якусь інформацію, треба було йти в бібліотеку, шукати книгу, яку ще на дом не видають, і треба було переписувати текст, який вам потрібен. То зараз достатньо взяти в руки гаджет, і ми маємо доступ до будь-якої інформації. Так, це дуже спрощує, економить час та зусилля. Але такий колосальний обсяг інформації накладає відбиток на дитячу психіку. Дитина не може справитися з таким обсягом інформації. Тому роль батьків та суспільства зараз важлива, як ніколи. Іноді достатньо подивитися на дитину, замислитися, що б ви хотіли в ній змінити. Проаналізувати, можливо, це те, що краще змінити в нас самих. А іноді бувають такі випадки, що без психіатра не обійтися. Дуже часто, коли я діагностую, наприклад, депресивний розлад, батьки дивуються та питають, звідки взялася та депресія? І що то за депресія, якщо дитина ходить до школи, а не лежить, склавши руки? У мене, значить, нема часу на депресію, а у дитини є. Річ у тім, що психічні захворювання у дітей можуть перебігати зовсім по-іншому, ніж у дорослих. Саме із-за цього батьки і пропускають перші дзвоники проблем, на які варто було звернути свою увагу. Так на що варто звернути свою увагу? На різкі перепади настрою, дратівливість, ворожість, відгороженість від батьків, коли дитина постійно намагається усамітнитися, вона замикається в своїй кімнаті і при цьому нічого не пояснює. Може змінюватися харчова поведінка, можуть бути кардинальні зміни в зовнішньому вигляді, або навпаки, дитина припиняє цікавитися тим, як вона виглядає. Знижується успішність в школі, знижується фізична активність, втрачається зацікавленість повсякденними справами, трапляються випадки зникнення грошей та речей, поява підозрілих знайомих. В розмовах дитина може згадувати тему суїциду. З'являються захоплення фільмами, відеороликами на тему насилля та суїциду. І дуже часто діти підписані на групи, також в яких є насилля. Крім того, може бути у дитини кумир, який загинув, наприклад, в автокатастрофі або наклав на себе руки. І дуже такий тривожний дзвоник, якщо у дитини з'являються пошкодження на тілі. Це можуть бути синці, подряпини, рубці. І важливо, щоб батьки спостерігали, чи не з'являються нові пошкодження, тому що діти достатньо часто кажуть неправду.
розповідаючи, що там її штовхнули, вона впала, випадково зачепилася, кіт подряпав або собака покусала. І дуже важливо не втратити цей момент, а спостерігати за дитиною на наявність появи нових пошкоджень. Не обов'язково, щоб були усі ознаки, які я назвала. Наявність одного пункту – це вже привід замислитися. Якщо у дитини є прояви психічного розладу і необхідна професійна допомога. Ваша підтримка та своєчасне звернення до лікаря – це запорука вирішення проблеми та запобігання наслідків. Задавайте питання, коментуйте, ставте вподобайки, якщо інформація була цікавою. На моєму каналі ще з'явилася нова функція спонсорства, так що ви можете нею скористатися. Це дуже допоможе в розвитку мого каналу. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей!